В Австрії з наслідками снігопадів бореться армія. Кілька десятків військовослужбовців допомагають розчищати від снігу автошляхи та будинки на півдні країни. За останні три дні тут утворилися снігові перемети з завишки 1,5 метра. Вони добряче паралізували рух на дорогах. Від транспортного колапсу через рясні снігопади страждає США, в Оклахомі та Техасі. За останню добу ще й удвічі зросла кількість ДТП. Прогнози синоптиків неоптимістичні. Сніжитиме найближчі кілька днів.